За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не постраждав. За звітній період бойовики лише 4 рази порушили режим тиші. У 2 епізодах окупанти застосували міномети калібру 120 мм. Від початку поточної доби і станом на 12 годину 7 лютого ворог лише один раз, проте із важкого озброєння, обстріляв позиції наших оборонців. Станом на 7 лютого від коронавірусу 2019 НКОВ померло 636 осіб. Тільки за добу кількість жертв хвороби зросла на 73 людини. Також істотно зросла і чисельність заражених за добу – 3143 нових випадки. Загалом у світі наразі зафіксовано більше ніж 31 тисячу хворих на небезпечний вірус. Напередодні майже 800 медиків із 2 міст Китаю направили в епіцентр зараження місто Ухань, аби допомогти в стриманні поширення коронавірусу. Чиновники провінції Хубей заявили, що місто потребує щонайменше 2250 медичних працівників. Серед нових жертв коронавірусу – лікар, який одним із перших намагався попередити світ про нову загрозу. 34-річний Лі Вэньлян був офтальмологом у лікарні Уханя. Раніше він і ще 7 лікарів потрапили під нагляд поліції. Їх звинуватили в розповсюдженні незаконної та фальшивої інформації про хворобу. Тим часом країни світу продовжують евакуювати громадян із китайської провінції Хубей, де поширюється коронавірус. У більшості випадків усі прибулі залишаються на двотижневий карантин. Наприклад, в Австралію прибув другий літак з евакуйованими, а в Японію – четвертий. Крім того, на круїзному лайнері біля берегів Японії підтвердили ще 41 випадок коронавірусу. Загалом на кораблі 61 хворий. Судно перебуває на двотижневому карантині. На ньому залишається 3700 людей. Біля берегів Гонконгу стоїть ще один круїзний лайнер, який також помістили на карантин. На його борту 3600 осіб. Втім, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що епідемія в Китаї, ймовірно, ще не досягла свого піку. Передача происходит циклично. В ближайшее время количество заболевших может возрасти. У той час, як на розроблення вакцини від коронавірусу може піти мінімум півроку, експерти намагаються виявити джерело смертоносного вірусу. Китайська влада повідомила, що він почав поширюватися на ринку в Ухані. Однак також є припущення, що його могли створити в лабораторії. За 19 кілометрів від ринку є закрита установа, де вивчають найнебезпечніші у світі віруси, як-от Ебола і Сарс. Можливо, звідти стався витік. Загалом, крім Китаю, захворювання виявили у 27 країнах світу, зокрема у Таїланді, Німеччині, США і Франції. Додамо, що кількість одужнів перевищує кількість смертей більш ніж удвічі і наразі становить 1515 осіб. Однак китайські лікарі наразі не виключають, що в цих людей може статися рецидив захворювання. Венесуельський опозиціонер і самопроголошений президент країни Хуан Гуайдо продовжує зустрічі з високопосадовцями Сполучених Штатів. Він уже провів переговори з держсекретарем США Майком Помпео, а також зустрівся зі спікером Нижньої палати Конгресу Нансі Пелосі. Мы верим, что стремление народа Венесуэлы – это вызов для мирового самосознания. И мы будем поддерживать вас, господин президент, в этой борьбе. Мы хотим свободных и честных выборов, и мы хотим укрепить связи между нашими двумя странами. Раніше Хуан Гуайдо став почесним гостем на щорічному зверненні президента США про стан справ в Україні. Дональд Трамп привітав венесуельського опозиціонера, а також назвав нинішнього голову України соціаліста Ніколаса Мадуро незаконним правителем і тираном. Пожалуйста, передайте домой послание от всех американцев. Мы вместе с народом Венесуэлы в их праведном стремлении к свободе. Спасибо, господин президент. Хуан Гуайдо до 5 січня цього року був головою Національної асамблеї Венесуели, де більшість має опозиція. На одному із засідань спікером обрали представника пропрезидентської партії, а Гуайдо й деяким іншим опозиційним політикам завадили потрапити в будівлю законодавчого органу. Нагадаємо, раніше десятки країн визнали Хуана Гуайдо легітимним президентом Венесуели. Уже кілька тижнів він перебуває в міжнародному турне в надії заручитися підтримкою різних країн. Він відвідав Всесвітній економічний форум у Давосі, зустрівся з представниками іспанського уряду, а також завітав до Канади. Поки парламент України в другому читанні розглядає проєкт закону про ринок землі, в США вважають, що земельна реформа дуже необхідна. На думку експертів, відкриття ринку землі загалом позитивно вплине на економіку і добробут українців.
Це не в українських інтересах мати сільське господарство, яке не працює. Земельна реформа дуже необхідна, вона нарешті відбувається. Вона дасть агропромисловості кращі умови для розвитку. Це не радикальні, а поступові зміни. Також дуже добре, що цей закон надає сильну перевагу громадянам України. Цей законопроект дає доступ для невеличких фермерів до кредиту, щоб інвестувати в землю. Водночас експерти зазначають, що в законопроєкті є й недоліки. Якщо їх не виправити, то в Україні може з'явитися каста земельних олігархів. В першому читанні цього законопроекту було передбачено обмеження. В одні руки можна було придбати 35% землі на території одного регіону. В другому читанні цей ліміт зник. Що може трапитись зараз, місцеві олігархи, які контролюють місцеві ради, діятимуть як хочуть. Що буде з землею, якою вже керують компанії з іноземцями, наразі невідомо. Це питання не врегульоване в законі. Воно залишається на розсуд українських судів. Суди скажуть останнє слово. Я не думаю, що це закон, на який сподівається іноземна бізнес-громада. Нагадаємо, що проєкт закону про відкриття ринку землі в другому читанні Верховна Рада почала розглядати в четвер. До нього надійшло близько 4000 поправок. Попелище і спотворений метал. Ось що залишилося від будинку австралійського подружжя Дональда і Бронвін після лісової пожежі. Їхня ферма розташована поруч із річкою Снові Рівер у штаті Вікторія. Від страшного вогню, що насувався з усіх боків, фермери врятувалися в бункері. Вони завбачливо облаштували його спеціально на випадок пожеж. Пожар бушевал на севере, огонь был на западе, распространялся по холмам и спускался к городу Братен. Подружжя зібрало всі цінні речі і документи та приготувало воду й бутерброди. Усе це Дональд та Бродвін віднесли в бункер. Потім повернулися, кілька разів облили будинок водою і поспішили в притулок. Поскольку из-за огня появляется дым и угарный газ, то надо закрыть два вентиляционных отверстия. Потом смотришь на часы. Мы знаем, что для 6 человек воздуха хватило бы на час. У бункері подружжю було не до бутербродів. Через спеціальний отвір вони спостерігали, як згорає їхній будинок. Температура зовні сягала 70 градусів за Цельсієм. Через 20 хвилин фермери вийшли на поверхню і кілька годин боролися з вогнем, підступаючим до сараю. Їхнє підземне сховище складається з двох бункерів, розрахованих на 12 осіб. Дональд подбав і про порятунок можливих гостей. Бункери я не делал, а купил готовыми. Потом выкопал яму в 10 метрах от дома, так, чтобы доступ был быстрым и свободным, а потом прикрыл бункеры дерном. Дональд побудував прихисток приблизно рік тому і не думав, що він стане в пригоді так скоро. Нагадаємо, лісові пожежі почалися в Австралії в серпні минулого року. Найбільше постраждало штати Вікторія, Новий Південний Уельс і Квінсленд. Вогонь випалив 120 тисяч квадратних кілометрів території і знищив понад 2,5 тисячі будинків. Загинули 33 людини і мільйони диких тварин. Аргентинські метеорологи зафіксували рекордно високу температуру в Антарктиді за всю історію спостережень з 1961 року. Про це повідомили в Національній метеослужбі. За її даними, 6 лютого температура повітря на території Аргентинської науково-дослідної станції «Есперанса», що розташована на самому північному краю Антарктичного півострова, сягнула плюс 18,3 градуса за Цельсієм. Зауважимо, що середні температури літніх місяців на узбережжі в Антарктиді коливаються від 0 до плюс 5 градусів. Зараз у південній півкулі саме останній літній місяць. День без машин. Жителі Боготи, столиці Колумбії, поміняли автомобілі на велосипеди, скутери, автобуси і таксі. Цією акцією місцева влада намагається спонукати людей вибирати більш екологічні способи пересування. Поездка на работу становится намного короче, и таким образом улучшается качество жизни. Это позволяет мне проводить больше времени с дочерью, потому что мне не нужно час тратить на транспорт. Я живу относительно близко.
Я думаю, что для меня это больше связано с удовольствием от того, чтобы быть здоровой. Я забочусь о здоровье и пытаюсь взаимодействовать с окружающим миром. Такі дні без автомобілів і мотоциклів проводять богаті регулярно. За даними мерії, цього разу на дороги не виїхало понад 2 мільйони транспортних засобів із двигунами внутрішнього згоряння. Водночас автомобілі для перевезення вантажів, шкільні автобуси та броньовані машини для чиновників їздили вулицями у звичайному режимі. Містяни підтримують таку ініціативу, однак наголошують, що її недостатньо. Да, день без автомобиля играет положительную роль, но он не принесет значительных изменений, потому что в Боготе есть и другие загрязняющие факторы. Например, промышленность, тяжелые и старые автомобили. У місті діє інша програма зі зниження обсягів викидів автотранспорту. Ось уже 45 років тут щонеділі багато жвавих вулиць закривають для машин на 8 годин. Майбутні гості церемонії нагородження премією «Оскар» завершують підготовку свого гардеробу. І невіддільною частиною урочистого вбрання, звичайно, стануть прикраси. Про тренди в цій сфері розповідає відомий голівудський стиліст Тарас Вен. Когда добавляете прекрасное ювелирное украшение, полный набор или крупное колье, то это дополняет образ, добавляет ему глубины. Мы, стилисты, всегда любим с этим поиграть. За словами Тари Свен, в моді щось нове і незвичайне. Один из трендов сезона – использование украшений очень необычными способами. Например, вы видели, как Шарлиз Терон прикрепила браслет на свой пробор, и это было очень стильно. Ще один незвичайний спосіб надягати намисто задом наперед, щоб воно прикрашало виріз на спині. Популярні в цьому сезоні й складальні кільця. Стиліст говорить, що чим більше їх буде, тим краще. Можна використовувати від 4 до 7. Еще один интересный тренд сезона, и мне нравится, что он постоянно возвращается, это чокеры. И они уникальны. Лично мне они нравятся, поскольку привлекают внимание к лицу. Ще будуть популярні сережки-клаймбери, які спрямовані не вниз, а вгору, а також тонкі сережки-протяжки. Стиліст зазначає, що часто забезпечує охорону зіркам, які надівають дорогі прикраси. Лучше перестраховаться. Это зависит от производителя, от того, кто надевает украшения. Но в любом случае никому не хотелось бы их лишиться. Церемонія нагородження премією «Оскар» відбудеться 9 лютого. Зелень, яскраві фарби та тропічний клімат. У королівських ботанічних садах Кью в Лондоні знову зацвіли тисячі орхідей. Цього року фестиваль святкує 25-річчя. І крім орхідей, він також присвячений рослинам Індонезії. Индонезия – страна островов с невероятно разнообразной флорой. Там растут более 5000 видов орхидей и есть множество других растений и животных. Просто невероятное изобилие. Оранжерею прикрашають кілька експозицій з орхідеями та тропічними рослинами. З квітів навіть спорудили подобу вулкана. Это изумительно. Я прихожу сюда каждый год по двум причинам. Мне нравится смотреть на английские весенние цветы, которые цветут одновременно. Это подснежники, крокусы и нарциссы. А еще я прихожу полюбоваться орхидеями. Орхидеи ростуть на всіх континентах, окрім Антарктиди. Їх люблять за яскраві красиві квіти. Ці декоративні рослини часто розводять в оранжереях і ботанічних садах. Фестиваль у Лондоні триватиме до 8 березня.